Понівечені машини та десятка ДТП через снігопад та негоди в Україні трапився дорожній колапс. Хоч на лопати сніг в Україні чекали довго, він одразу дав про себе знати. Так через нічні опади та зниження температури все перетворилося на ковзанку. Водії один одному допомагали їхати. а Пішоходи штовхали авто. До Києва, аби зменшити кількість заторів, обмежили в'їзд великогабаритного транспорту. Якщо центральні дороги розчистили, то в Київській області і столичних дворах не проїхати.